Пане президенте, запрошуємо вас до слова. Дуже дякую за цю зустріч. Шановні присутні, шановні члени президії Конгресу, наші гості, високоповажні друзі, партнери, дипломати, представники наших міцних українських громад. Сьогодні особлива наша зустріч, і вона дійсно зустріч стратегічного характеру. Україна підготувала свій план, план перемоги, документ, який спрямований на роботу з усіма нашими дійсно партнерами, які можуть посилити реальну Україну так, щоб ми завершили цю війну, завершили справедливо для України і українців. Абсолютно всі наші люди і кожна наша українська громада хочуть цього найбільше, хочуть миру, миру справедливого для всієї нашої держави, миру чесного. Водночас ми розуміємо, це залежить не тільки від нас, не тільки від бажання українців, нашої роботи, наших героїчних військових. Наші люди, мільйони українців роблять все можливе, щоб держава вистояла в війні. Передусім. І щоб українське суспільство було захищено від російських ударів. Але є речі, які можуть забезпечити тільки наші партнери. І саме це вказано в нашому плані перемоги. Це стосується передусім питання геополітичної визначеності для України. Саме для наших людей, для наших дітей, для сучасної України, для України майбутньої. Це запрошення України в НАТО. Це стосується і зброї, яка може принципово вплинути на характер бойових дій і примусити Росію до миру. І саме тому план перемоги, в ньому є два воєнних пункти. Це оборона проти російських ударів і це стримування Російської Федерації і її армії. План перемоги враховує також і економічну роботу з нашими партнерами, з глобальним вільним світом, який разом з Україною точно стане сильніше та отримає більш економічного зростання. Від цього виграє вся наша держава, а отже всі наші громади, отже всі наші люди. На різних рівнях в Україні ми вже розпочали роботу з нашими партнерами заради виконання цього плану. Я представив пункти плану Сполученим Штатам і ключовим нашим європейським партнерам. Працювали наші робочі групи на своєму рівні, урядовці, Верховна Рада України, наш офіс, залучені всі до роботи на рівні команд із ключовими країнами, які мають потенціал для реалізації всіх пунктів плану. Також я зустрівся з представниками нашого громадянського суспільства, щоб найбільш впливові українські суспільні організації могли стати адвокатами пункту плану. Кожного з пунктів плану. Зараз важливо залучити всіх. Сьогодні наша зустріч, тому я і сказав, має стратегічний характер. Сьогодні ми говоримо про залучення наших українських громад. Ми завжди працюємо з нашими партнерами на всіх рівнях, на найвищому, на рівні кожного серця, яке з Україною, і дійсно хоче для нас миру, хоче для нас справедливості. З лідерами працюємо, уряди, парламенти, все це теж є. Я прошу вас розпочати цю роботу, шановні наші громади, на рівні ваших зв'язків з регіонами інших держав, з громадами в країнах-партнерах. Ми в цій війні можемо перемогти тільки у єдності і тільки разом. Всі українці, всі європейці, весь вільний світ. І саме це треба донести до суспільств, які з нами. Які мають розуміти і які мають підтримувати нас, отже, підтримувати наш план, план перемоги. Я прошу вас зайнятись цією роботою. Дуже дякую вам за зустріч, всім плідної роботи. Слава Україні! Героям слава!